то Бог велик, о Бог наш. День за днем гортаються сторінки нашого життя. А ми з тобою, наш добрий друже, продовжуємо гортати сторінки православного календаря. Незабаром почнеться Успенський піст 14 серпня. А напередодні, 10 серпня, в день шанування ікони Божої Матері Смоленська Одігітрія і пам'яті святителя Пітеріма Тамбовського, правячий архієрей Миколаївської єпархії, високопреосвященніший Пітерім, відзначав День свого небесного покровителя. Більше 20 років митрополит Миколаївський і Очаківський Пітерім керує Миколаївською єпархією. Посада будь-якого керівника передбачає піклування про справу і людей, якими керуєш. А посада єпископа, архієпископа, митрополита передбачає все, а в першу чергу – духовне відродження своєї паствы. Архієрейський крест дуже непростий, і ми знаємо вас, як труженика, молитвенника і доброго пастиря. Сьогодні ми молились, сьогодні ми просили, щоб Господь укріпив вас в доброму здоров'ї, і ще багато років править Слово Божие істину. Тому що благодаря вам созидається наша єпархія, возрождається наш кафедральний собор. І в це непросте время не останавливається розпись нашого храму. Поэтому дай Бог вам, дорогой Владыка, доброго здравия, души спасения. Дай Бог, чтобы имя ваше было написано на небесах. И пусть Господь хранит вас на многое и благое лето. И бывайте деспота, дорогой Владыка. Спасибо. Привітати владику Пітеріма з Днем Янгола прийшло чимало людей, і не лише з Миколаївської єпархії. Урочистості і величності була сповнена божественна літургія, яку служили митрополит Миколаївський і Очаківський Пітерім і архієпископ Херсонський і Таврійчиський Іоанн. И же старше издалече, и вознесоша глас свой глаголюще, Иисусе наставниче помилуй ним, и видев рече им шедше, покажитеся священников, и бы сидущим им очистишася. Един же от них, яко исцелев, видев, возвратися согласом велим славе Бога,
і падя ніс при ногу його, коло йому воздая, і той бі самарянин. Отвещав же Ісус речем, не 10 я очистишися, да 9 где, как они обретошася, возвращися дати славу Богу, ток мой на племенник сей. И рече ему, восстав иди, вера твоя спасетё. Весь священнический монашеский чин, весь священ церковный,
строители дома, украсители, жертвователи, прихожие святого храма сего, труждающиеся и молящиеся по святым храме всем, вас и всех православных христиан, да поменит Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и сном, и во веки веков. Під час божественної літургії владика Пітерім здійснив священичеську хіротонію. І ось вже світ уявлено нового священника. Лунає аксіос, що означає «гідний». Посвячення у священство бере свій початок з часів апостольських через покладання архієрейських рук на того, кого посвячують у священники. Це дуже відповідальна хвилина і настільки емоційна, сильна, що усвідомлення всього приходить декілька пізніше. Скільки разів владика Пітерім здійснював священичеську хіротонію, сьогодні важко підрахувати. Священники – це воїни Христові. А митрополит Миколаївський і Очаківський високопреосвященніший Пітерім – справжній генерал у цьому духовному війську. Многі і благі літа нашому владикі Пітеріму. Дай Бог, чтобы мы все слышали Слово Божие и вниманием жили им, и вживали Евангелие в сердца наши.